Всім привіт! У нас на вулиці вечір. І сьогодні я буду підсипати ще одну індичку і, можливо, курочку кохінхін. Підсипати я буду яйцями курячими, яких я взяла вчора в господарстві, в якому ми купували кормовий буряк. Зараз я вам покажу, якого бурячка ми привезли. Тут він у нас в підвалі складений. Ось, дивіться. Ми їздили до однієї людини по знайомству, яка продає кормовий буряк, тому що в неї багато залишилося від її господарства. І вона каже, що є лишні, якщо хочете, приїздіть, беріть. Ось ми привезли кормовий буряк. Привезли приблизно 300 кілограмів. Купувала я по 2 гривні за кілограм. Ось, також тут у мішках є. Раніше я ніколи не годувала кормовим буряком свою птицю. Кроликам я давати не буду. Ну, не хочу ризикувати, ніколи не давала і, напевне, і не буду. А от своїй птиці, думаю, чому б не спробувати. Почитала літературу, всі пишуть, що можна давати. Але єдине, що радять давати у вареному вигляді. Вчора ми бурячка відварили курям, вони його чудово люблять. Ми отак кидаємо прям цілий варений буряк, і вони його з'їдають за 3 хвилини. Можна терти, я терла також із картоплею вареною, але їдять не так гарно. Їдять, дуже люблять їсти іменно цілий кормовий буряк. Ось такі в нас бурячки, ну не знаю, мені здається, тут вистачить мені на місяця півтора. Ну, буде вітаміни і буде трішки невеличка економія для, ну, зерна. Тому що кукуруза в мене вже закінчується. Пшениці взагалі ніде немає. В мене є невеличкий запас для того, щоб молодняк годувати. Овса багато є. І ось будуть овочі їсти з висівкою. Ось. Ну, взагалі сьогодні відео не про це. Просто я вирішила показати вам свій запас. Ось. І в цьому господарстві, де ми брали буряк, я запитала, чи в них є кури. Жіночка мені сказала, що кури в них є. І я запитала, чи можна купити яйця її курей. В неї також мішані домашні кури. Мені потрібно на зміну крові. Я постійно змінюю кров. Десь приблизно раз в 3 роки вливаю нову. І я в неї купила 20 курячих яєць. Ось. В таких лоточках. Яйця приблизно як мої виглядають. Ось, вибрала. В неї там було яєць 50. Багато не кондиції. Ну, я вибрала такі яйця, які саме більше, на мою думку, мені підійшли б. Ну, як інкубаційні. Сьогодні я буду підсипати індичку. Але перед тим я хочу їх просвітити і подивитися, що за яйця. Ось одне. Уже видно, що воно бите. Не знаю, як я дивилася, але я не побачила. Так що одне яйце вже відходить, вже 19. Зараз я просвічу разом з вами і подивимося, чи всі яйця можна використовувати під насітку. Оце в корзинці мої яйця. Це я сьогодні вибрала від своїх курей. Там є індичі яйця, курячі і, напевне, цесарині там є. Так, ось є цесарині яйця, дивіться. Цесарині яйце. Так виглядає. Оце куряче. Ось, якщо порівняти, ось так. Цесарини по розміру і куряче. Ну, це цесарини, до речі, не саме мілке, є ще мілкіші. І індичі. Ну, індичі, я думаю, ви розумієте, які. Це мої яйця. Тут також в мене яйця лежать для моїх клієнтів. До речі, це приміщення прохолодне. Якраз тут така температура, яка ідеальна для зберігання інкубаційних яєць. Тут в мене велосипед. Ось, але сьогодні будемо зараз просвічувати оці яйця. Надіюся, що вам буде гарно видно. І так, що я хочу побачити у свіжому яйці? Я хочу побачити розмір пуги. Тут взагалі я її не бачу. Яйце мармурове, не знаю. Можливо, вона десь збоку. Пуга – це повітряна камера. А, ось збоку, дивіться. Це яйце вже браковане, бачите? Повітряна камера, бачите, де? З гострої сторони яйця. Це яйце не йде в інкубацію. Так, тут є
повітряна камера, бачите, там, де потрібно, з тупого боку яйця. Ось. Ну, воно таке мармурове трішки, але, в принципі, деякі мої кури також мармурові яйця несуть. Ну, це не точно, що це мармуровість, можливо, це так виділені пори в яйці. Це ще під питанням. Такі яйця я для себе використовую під насітку. Одне непогане. Тут також хороше яйце, не тріснуте, все нормально. Я просвічую на то, щоб побачити, чи є повітряна камера із тієї сторони, що мені потрібно, чи немає тріщин. Ну і чи немає всередині в яйці якогось темного цяточки там, чи якогось непотрібного середовища. Це нормально. Яйця, до речі, свіжі. Ну, це ще одне бите. Так, ось яйце, це нормальне. Оце яйце гарне, бачите? Повітряна камера невеличка, десь приблизно як 10 копійок. Це значить, що яйцю десь днів 4. Таке. Також повітряна камера є. Тут повітряна камера є. Тріщин нема і тут мармуровості немає. Я вже дивлюся зразу, чи воно не бите. Ось тут також повітряна камера є. З цієї сторони, де потрібно. Тут також є. Я не знаю, вам видно, не видно. Бачите, яка вона? Не бите, все нормально. Так, 10 яєць вже цілих. Ну, це вже непогано. Так, дивимося далі. Це також ціле. Так. Це також ціле. Ну, не знаю, в людини кури багато несуть мармурових яєць. Побачимо, що з цих яєць вийде. Ну, буде такий експеримент. Ну, я їх не просвічувала перед тим, як купувати. Ну, ось останнє яйце. Нормальне. Коротше, із 20 яєць 5 яєць я відбракувала. Значить, 2 яйця із пугою з не тої сторони, де мені потрібно, тобто із гострої сторони яйця. Коротше, 5 яєць я зразу відбракувала. Зараз я на них поставлю маркіровку простим олівцем, щоб знати, що це за яйця, і не переплутати зі своїми, тому що тут 15 яєць, а під індичку можна підсипати яєць 21, 23, тому якби я буду додавати своїми, але маркіровку поставлю, щоб знати, з яких яєць, чи вивелись, чи не вивелись курчата тієї людини, в якої я взяла ці яйця. До людини ніяких претензій нема, я просто поїхала по буряки, а купила ще й яєць під квочку для того, щоб змінити кров. Якщо все буде добре, курчатка виведуться і виростуть, можливо, півника залишу з цього господарства, щоб покривав моїх курочок, щоб зовсім була інша кров. Ось тому я іноді так роблю. Кури в неї цікаві, там є і чубаті, багато білих курей, світлих таких, похожих на адлера серебристого. Тому подивимося, що з них вийде. У мене є простий олівець. Так, ці яйця ми відбракуємо. І що не потрібно, покладемо в їжу, заберемо в хату, зварю, будемо їсти. Ну, шкода, що так вийшло. Ну, добре, що є хоча б 15. Зараз я їх помічу. Буду ставити сьогоднішню дату. Кубочку М. М – це назва села, в якому ми їх купували. Сьогодні в нас 10 травня і буквочку М. М – це село. Село називається Мар'янівка. І ставлю буквочку М. 10М. 10М. Написала. Багато мармурових яєць. Ну, перевіримо,
чи з мармурових яєць виводяться гарні курчатка. З моїх мармурових яєць в мене є пару курочок, які такі яйця несуть. Кальцій, ви знаєте, в мене постійно є у доступі. Я даю і крейду, і трикальцій фосфат, і ракушку, тому сказати, що кальцію не вистачає, так не можна сказати. Але є такі кури, які просто все життя своє несуть яйця із такими крапинками. Коли просвічуєш, його гарно видно, воно як мармурове. Не завжди це мармуровість, це може бути просто особливість організму курочки. І просто видно дуже гарно пори. Пори у шкаралупі. На своїх яйцях я буду ставити просто сьогоднішню дату, тобто 10. А на цих яйцях, що я купила, буду ставити 10М. Отак. Будемо разом спостерігати. Все, несемо під кувочку. Ось такі в мене вже курчатка. Це я курчаток виводжу для себе. Ось вже стільки вивелися. Виводить індичка. І 4 кувочки. Ось такі різні. Тут є мої. І оці світленькі, дивіться, оце, оце. Там пару ще голубеньких з чубчиком є. Це із яєць. Отієї жінки, в якої ми буряки брали із села Миронівка. Зараз я ще виберу із своїх яєць, щоб додати під насітку. Спочатку я вибираю по формі, які яйця мені подобаються. Беру не дуже великі і не дуже маленькі. А потім буду їх просвічувати. Дуже круглі також мені не дуже подобаються, продовгуваті. В принципі, можна, але брати не воно. Це яйця непогане. Це гарне. Такі дуже круглі мені не подобаються. Зараз я виберу і продовжимо. Візьму різні по забарвленню, і темні, і світлі, щоб були різні курчатка. Це я буду виводити для себе, щоб курчатка вивелися одночасно, разом з тими, що я привезла, щоб можна було з'єднати в один виводок і щоб водила одна кочка. Якщо все буде добре, їх висадить нормально насітка, тоді можна буде їх з'єднати. Тобто вони будуть виводитися в один час. Так, тут у нас вже скільки? Є 15. І там є 15, це 30 штук. У мене 2 насітки. Під 2 насітки мені треба десь 40 із чимось штук. Ну, такі яйця, мені здається, що це ідеальне яйце. І не велике, і не маленьке. Це також гарно. І це чудове. Я вже більш інтуїтивно вибираю. Самі свіжі яйця я ніколи не беру. Треба, щоб яйцю хоча б було 2 дні. Ідеальне, як на мене, то це 3 дні.
у кожного своя думка на цей рахунок, але для мене це ідеально.